Свавілля російських військових на окупованій Луганщині. Загарбники підходять до людей на вулиці, нібито перевірити документи, а потім б'ють палицями, після чого чоловіки можуть забрати на війну проти України. Відео так званого виховання оприлюднив Центр стратегічних комунікацій Збройних сил. Документы, говорю. Ваши документы. Кто вы такой? Большой. Документы, но. Документы. Документы.